Ці фото зробили мешканці будинку по вулиці Маламужа, 23 у Черкасах. Аліна Рева пояснює, 17 листопада у підвалі почали протікати каналізаційні труби. Витікає, так як десь є пробка, і вона не проходить в центральну каналізацію в колодязь, вона вся виливається в підвалі. Наталія Жарікова мешкає на першому поверсі. Жінка розповідає, каналізація постійно забивається. Останній раз частину труби у підвалі замінював ЖЕК 3 роки тому. Все йде в квартиру, постійно очистю, постійно визиваю аварійну службу, яка вже не дуже рада, тому що ми звертаємось до них. Багато грошей платимо, але результату немає ніякого, ніхто нічого не займається, ніякими ні трубами, ні нашим благоустроєм. Жінка додає, 18 листопада працівники управлінської компанії «Нова якість» труби прочистили, проте це проблему не вирішило. Визивали їх уже, крім 18-го числа, ще 7 разів. Тобто нема ще місяця, а вже 9 разів вже зафіксовані в нас визови. Ну і наразі вже немає куди далі чекати. Зі слів головної інженерки управлінської компанії «Нова якість» Катерини Папуші, сьогодні працівники компанії замінять пошкоджені труби. Надано людям роз'яснення, що дана ситуація по заміні не вирішить питання забиття цієї мережі каналізаційної. Тому для проведення планової заміни ділянки каналізаційної мережі треба було виявити причину забиття і якісного прочищення цієї мережі. Після звернення старшого будинку до мене ми спланували роботу по заміні ділянки. Юлія Неровкова, Тамас Горозія, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкаси.